Вітаємо вас, шановна громада. Точка росту в ефірі телеканалу АТВ – це науково-популярна передача про проблеми сталого розвитку Сумської області. Шановне товариство, головна тема нашої передачі – це сталий розвиток Сумської області. А сталий розвиток Сумщини, він пов'язаний з проблемами державотворення на Україні. Ми про це питання говорили неодноразово на цій передачі, але ось наприкінці 2017 року ми вирішили все ж таки окремо та змістовно поговорити про проблеми державотворення в Україні. Сьогодні ми запросили, як на мене, найбільшого спеціаліста у питаннях державотворення в Україні, який є у нас на Сумщині, це доктор юридичних наук, професор, завідувач кафедри конституційного права, теорії та історії держави права Інституту права Сумського державного університету Володимир Вікторович Суханос. Добрий день, Володимир Вікторович. Добрий день. Володимир Вікторович, питання ось таке. Коли був референдум чверть століття тому вже за незалежність України, ми тоді студенти історичного факультету з ентузіазмом сприйняли цю подію. Ми навіть брали участь у підготовці до референдуму, ці запрошення людям розносили. Чому з ентузіазмом? Ми вважали, що ось так зараз найбільш сприятливі умови для побудови дійсно окремої самостійної соборної української держави, оскільки немає ані зовнішніх ворогів, ані інтервентів, ані війн. І потім, на жаль, педагоги навчили мене основам політичного аналізу, і я спостерігав, що із жалем у серці спостерігав, як встановлюється олігархічний політичний режим, один із самих хибних, один із самих неефективних режимів. І, звичайно, природнє питання до вас. Чому так вийшло, чому так виходить? Яке ваше таке загальне бачення на проблематику державотворення в Україні? Ви знаєте, перший момент, референдум дійсно за незалежність України був сприйняттям українцями як початок нового етапу розвитку української нації. Але є, скажімо так, така проблема, яка пов'язана із тим, що будівництво, саме будівництво держави, воно, в принципі, передбачає досить такий трудоємкий процес, розумієте? І так, як тоді до влади фактично ж прийшли ті ж самі, хто і керував Україною протягом усіх інших років до незалежності, тобто вони просто-напросто, що називається, змінили окрас, то в даному випадку будувати країну вони почали, виходячи із своїх власних уподобань, своїх власних бачень, і так далі, розумієте? От. Другий важливий момент. На той момент, коли відбувся референдум, українська нація ще, скажімо так, сама не перебудувалася в необхідності будувати державу. Річ у тім, що, якщо згадати історично, то з часів Київської Русі практично ніколи більше, аж до ХХ століття, не було у українців своєї держави. Тобто, спочатку це було, наприклад, Велике князівство Литовське. Дуже непогана держава, звільнила українців більшість території України від татаро-монгольського іга. Потім Річ Посполита, теж зовнішня сила, що називається. Потім Російська імперія, Австро-Угорська імперія. Тобто весь час, аж до ХХ століття, українці взагалі не мали своєї держави. Тому і виробився, можливо, такий елемент ставлення до
держави як чогось, ну, не те, що зайвого, але щось таке, що знаходиться далеко від потреб пересічних українців, розумієте? От. І, як я вважаю, віддав, український народ, віддавши владні верхівці, так би мовити, посткомуністичні владні верхівці, можливість будувати державу, ну, фактично і санкціонував той факт, що вони можуть будувати державу, як їм, власне кажучи, заманеться. Ну, а так як ми з вами розуміємо, що держава – це всього-навсього механізм, то, в принципі, він завжди будується в інтересах тих, хто його, власне кажучи, і будує. Тобто збудували те, що збудували, власне кажучи, той же самий олігархічний режим. От, хоча особисто я вважаю, що шанс на нормальну, що називається, державу України зберігається і досі. Володимир Вікторович, ну, я сподіваюся, ви не будете заперечувати той факт, що український народ достойний мати міцну державу. Він працьовитий, він вмотивований на таку, знаєте, змістовну життєдіяльність. Те, що ви говорите про те, що тоді просто дійсно не оцінили важливість державотворення, то тут дійсно, ну, особисто я згодний з цим. Ось чому обрали Кравчука? Да? Чому недооцінили Чорновола, який все ж таки представляв ось такий, знаєте, осмислений та серйозний погляд на процес державотворення? Так, правильно, тут я з вами особисто погоджуюсь. Давайте все ж таки згадаємо про, ну, успішні сторінки в історії українського державотворення. Ну, хотілося б поговорити про ось гетьмана Скоропадського. Ми в процесі підготовки до цієї передачі зійшлися з вами, що це дійсно була така знакова, яскрава сторінка. Як на мене, ще недооцінена. І я так вважаю, що ось тоді, хоча б невеликий період, трагічно невеликий період був, але там були напрацьовані ті механізми, які можна використати і зараз. Який ваш погляд тут на таке питання? Перший момент, відверто хочу сказати, що якщо брати весь період існування України на початку ХХ століття, тобто, ну, так би мовити, перша революція і так далі, то, в принципі, Скоропадський – це дійсно, як то кажуть, будівельник держави. Тобто це єдиний представник, єдиний період, вірніше, існування України, коли Україна дійсно розбудовувала державу. Ну, наскільки я, так сказати, досліджував це питання, Скоропадський створив, наприклад, Українську академію наук. От. Відкривалися університети, відкривалися школи. Тобто, ну, здобули навіть визнання за кордоном, набагато більше країн визнало державу Скоропадського. От. Проблема Скоропадського полягала, ну, можливо, в двох таких головних чинниках. Перший чинник – це, так би мовити, той факт, що у свідомості пересічних українців того періоду, на превеликий жаль, це навіть не жито і зараз, Скоропадський сприймався як ставленик німецької адміністрації, тобто якраз той же період закінчувалася Перша світова війна, Німеччина, так би мовити, кайзерівська Німеччина тоді захопила більшу частину України. От. І так трапилося, що перш за все Скоропадський якраз той період прийшов до влади і його сприймали якраз як ставленика німецької адміністрації. Ну, Володимир Васильович, вибачте, будь ласка, ну, так, щоб послідовно було, щоб було людям зрозуміло, про що ми говоримо. Ми маємо на увазі гетьмана Скоропадського 1918 року. Да, тож другий там ще не був Скоропадський. По-друге, ось ви говорите про ці зовнішні чинники. Чи не здається вам,
що у свідомості українського народу досі існує ось такий погляд на державників, як на якихось осіб, яким хтось управляє. Ось ми сидимо і думаємо, ось хто управляє нашим президентом? Або з Америки, або їм хтось управляє з Москви. Може, це воно дійсно і так, ну, в будь-якому разі ви звернули на це увагу, як тоді, так і зараз Україна є в сфері інтересів певних держав, інших держав. Але не здається вам, що це з цією хворобою треба її лікувати, цю хворобу. Треба шукати дійсно якогось народного президента, народного представника і вимагати від нього виконання того, що хоче народ. Ось ми в цій передачі вже говорили, погляд на демократію, демос – народ, кратос – влада, да? Але що можна подивитися по-іншому? Кратос – влада – так, але кого? Хто такий демос? Демос – це деміурги. Деміург – це людина, яка представляє те, що хоче народ, ось тут і зараз. Яким там, наприклад, був Махатма Ганді, там, деякі українські. Деякі українські діячі у певних періодах. Як на мене, Скоропадський, ось я зауважу, що у нас передача присвячена здебільшого соціально-економічним проблемам, він оцінив приватного власника на Україні. Він підтримував приватну власних. Да, він ось надав права, надав можливості. І ось, незважаючи на те, що німці там вели себе непристойно, змушуючи там віддавати продукцію, ну, я думаю, що ви розкажете про це більш докладно. Але все ж таки він оцінив головне. Тому от це треба з цією хворобою, по-перше, щось робити, обирати деміургів, які виражають інтереси народу. І, ну і по-друге, все ж таки, от використати досвід Скоропадської в цьому також. Ось приватний господарник, приватний власник – це основа української держави. Я абсолютно згоден з цим, і в даному випадку можна згадати, що от, з'їзд хліборобів це була та інституція, яка ж, власне кажучи, і обрала Скоропадського. Просто я кажу якраз про проблеми, ті, які у нього виникли в силу історичних обставин, чому, власне кажучи, його колосальний потенціал і не змогли використати. От якраз в цей момент. Так як, ну, знову ж таки, повертаючись до німців, які дійсно і конфісковували майно, і інші варіації негативного, ну, війна, так би мовити, була. От. То в силу цих причин Скоропадського, на превеликий жаль, тоді якраз сприймали як ставленика і провідника німецької адміністрації. От. І це викликало спротив всередині України, власне кажучи, чим скористалися українські революціонери, коли почали боротьбу проти Скоропадського. Наприклад, на моє переконання, була ще одна така досить цікава особистість в той період. Це Нестор Махно, який відверто боровся проти Скоропадського, от, намагаючись побудувати свій варіант України, розумієте? І, в принципі, як на мою думку, якби вони змогли порозумітися, чого, в принципі, на превеликий жаль, не сталося, то, в принципі, у України тоді було шанс, тому що Скоропадський займався реальним державним будівництвом, і йому була потрібна підтримка всередині країни. Тобто, в даному випадку, тих же самих деміургів, так би мовити, які могли б надати йому підтримку, принаймні не змушуючи Скоропадського відволікатися іще і на боротьбу із внутрішнім, що називається, ворогом. От. Тобто, в даному випадку, оцей момент і призвів до того, що діяльність Скоропадського зазнала невдачі, але, повторюю, це була якраз історичні обставини, які склалися. Сама постать Скоропадського, самі його ідеали, самі його кроки, практично всі були спрямовані на будівництво, реальне будівництво держави. І, можливо, якби Скоропадському вдалося реалізувати його, і українці пожили б
в своїй державі оці, ну, вже тепер 100 років, от, тому що, власне кажучи, 2018 рік, не знаю, яка газета оголошує навіть взагалі роком Скоропадського. Тобто якраз буде сторіччя діяльності держави Скоропадського. Так от, якби це трапилося, можливо б зараз вже існування держави було б зовсім іншим, тому що, ну, скажімо так, приватна власність на землю, яку проповідував Скоропадського, виховує потужний середній клас. От, ну, я б не здивувався, якби ми прийшли до того, щоб сформувати свій клас, те, що ми назвали хлібороби, а в світі сприймається як фермерство. От, за рахунок цього, так би мовити, Україна за рахунок продовольства могла б піднятися і врешті-решт повністю і повноцінно реалізувати свій потенціал. Тобто, поки, на превеликий жаль, цього не сталося. Володимир Вікторович, ну, я, по-перше, хочу зробити вам такий комплімент. Ви відноситесь до науковців, яких можна назвати соціально орієнтованими. І не випадково ви сьогодні з'явилися на передачу. У нас передача якраз така, яка запрошує науковців, які думають про суспільство і, ну, пов'язують свою наукову діяльність з потребами у зараз українського суспільства. Ваша монографія читається як білетристика. Знаєте, я так у дитинстві читав там Марка Твена, там, я бачив навіть вашу монографію, яка у мого друга, ну, лежала така, вона аж затрьопана, знаєте, зачитана. Він не далеко не перший читач, який її читав. У зв'язку з цим я хочу задати ось яке питання. Чи не здається вам, що ось проблема, що не домовилися з Карпатським і Махно, це також типова проблема для нашого українського політичного бомонту, ось такі чвари, внутрішні чвари, правильно? Коли я навіть спостерігав таку метаморфозу, коли нібито нормальна людина, така і відповідальна, і порядна, як тільки здобуває владу, як тільки стає частиною якоїсь схеми збагачення, а зараз на Україні влада на Україні і збагачення, це якісь тотожні процеси, ну все, він міняється. Він міняється і, ну, все, він цар-бог, він вже ніхто йому не потрібний. І зараз така проблема. От я дивлюсь на питання, ну, на проблему Саакашвілі. Да, ну, він же ж був головою Одеської обласної державної адміністрації. Угу. Він був чиновником найвищого рівня, правильно? Ну, да. Призначений президентом. Я, ну, закликаю вас там не розбирати за цей конфлікт. Чи не здається, що це давня проблема також державотворення на Україні, нездатність, небажання, неможливість домовитися у якраз от такі вирішальні історичні періоди, ну, з найвищим посадовцем в Україні? Ви знаєте, ця хвороба, на превеликий жаль, присутня. От, я пам'ятаю, десь була така і приказка «Два українці, три гетьмани». Да. Тобто, більше того, я вважаю, що кожен з них, учасників всіх цих конфліктів, щиро вважає, так би мовити, себе правим, навіть не в контексті, що я правий, тому що я там собі хапаю, а вони не праві, що мені заважають. Ні, всі вони, практично всі вони, щиро вважають, що і вони праві в тому, що це буде найкраще для України і так далі, тому подібне. Проблема якраз у цьому, що всі вони ж думають про Україну, але при цьому, так би мовити, як то за тим принципом існує дві точки зору, моя і неправильна, діють і відстоюють свій, так би мовити, своє бачення на проблему. От, а ось цей момент, він, на превеликий жаль, характерний для української нації. Це, ну, скажімо так, схильність відстоювати свою точку зору всупереч іншим, а не намагатися домовитися. Хоча бувають виключення, от характерне потужне виключення, це ситуація, коли українці відчувають реальну загрозу. Оцей момент, тобто річ у тім, що, ну, знову ж таки, можна згадати той же Майдан, коли
туди прийшли і студенти, і робітники з підприємств, і фермери. Тобто, і всі вони нормально уживалися один з одним, змогли домовитися, тому що з їхньої точки зору вони всі реально захищають Україну. Тобто, от в умовах якоїсь кризи, коли суспільство сприймає це в якості загрози, лише тоді, на превеликий жаль, українці можуть домовлятися. В звичайних, стабільних, спокійних умовах два українці, три гетьмани. Ну, у нас традиційне і останнє питання, Володимир Вікторович, це наші пропозиції щодо, там, в даному разі, умов ефективного державотворення. Ну, три пропозиції вже логічно випливають з того, що ми сказали. Ну, по-перше, припиняти чвари політикам та домовлятися. По-друге, не дивитися на інтереси інших держав, оскільки інші держави відстоюють свої інтереси. Третє, ми вже говорили про досвід Скоропадського, підтримка все ж таки середнього класу, який зараз на Україні знову черговий раз починає гнобитися. Бюджет пустий, ось починають все за рахунок людей, які напрацювали це своїм потом та своїм розумом, ось за рахунок них поповнювати бюджет. Ось три пропозиції вже випливає. Як на ваш погляд, що ще потрібно зараз зробити, аби все ж таки на Україні було ефективне державотворення? Моя точка зору полягає ось у чому. Є одна проблема, яку на превеликий жаль, українці і українці пересічні, і українські можновладці взагалі не те, що ігнорують, вони навіть не думають про це. Річ у тім, що з моєї точки зору світ зараз, весь світ зараз змінюється. Я називаю це глобальна постіндустріальна революція, яка взагалі все обличчя цивілізації змінює, розумієте? На превеликий жаль, нинішня влада і українці в цілому, як нація дещо консервативна, вони намагаються використати досвід минулого, не намагаючись, скажімо так, пристосовуватися до цих колосальних змін. Можливо, і ці сварки, і ці чвари багато в чому викликаються оцими змінами, які люди інтуїтивно усвідомлюють, але, власне кажучи, реагують на них як на знайоме якесь, так би мовити, подразнення. Тому, з моєї точки зору, потрібно зараз починати думати про майбутнє, про місце України в майбутньому суспільстві і будувати державу, виходячи із викликів оцього самого майбутнього. Тобто вже зараз, наприклад, намічається такий глобальний тренд, як потужний розвиток громадянського суспільства. В України колосальний потенціал в контексті формування громадянського суспільства, його функціонування. І виходячи з цього, ефективна держава, з моєї точки зору, вона повинна більше опиратися не на необхідність все регулювати, так би мовити, тобто не на напрямок такої собі тоталітаризації, а навпаки вибрати на себе головні стратегічні напрямки, зосередитися на них, розвивати їх, тобто там, візьмемо класичний такий варіант, розвиток високих технологій чи ще щось. Все інше віддати на откуп українському громадянському суспільству. І тоді, як мені здається, Україна дійсно, коли буде задіяний потенціал всіх українців, Україна стане дійсно великою, процвітаючою країною, не те, що з сильною, але з дуже ефективною державою. Дякуємо. Шановне товариство, сьогодні у нас в гостях був доктор юридичних наук, професор, завідувач кафедри Інституту права Сумського державного університету Володимир Вікторович Сухонос. Дякуємо, Володимир Вікторович, за змістовну розмову. Дуже приємно, що ваші погляди, власне кажучи, співпадають із творчою групою передачі «Точка росту». Ми також вважаємо, що треба
треба будувати моделі майбутнього. Ми сподіваємося, шановні телеглядачі, що вам сьогодні було цікаво. Ми вітаємо вас з новорічними святами. До наступних зустрічей в ефірі телеканалу АТВ. До побачення.